Люди бояться, що під час зведення висотки їхні будинки просто розваляться. Висновки експертів тому доказ. При нормі 35 метрів між будинками та майбутньою новобудовою тут і 20 немає. До того ж, і дітям ніде гратися, скаржаться мешканці. У нас немає дитячого майданчика, у нас тріщини, це все доведено в судах. Експертиза була, відповідь експертиза не дала ні на одне питання, тому що треба було розрахунки експертизою провести як норми. Нічого не зроблено. У нас нараховано до будинку 60 дітей. За цих 60 дітей ми зараз навіть не маємо одної тисячі. Нічого не можна зробити. Не можуть там зробити дитячими майданчиками. Як воно, ні, нас не зробить. Майже 70 судів за 8 років боротьби не дали результату. Втім, активісти не покладають рук. Вони вимагають від місцевих депутатів терміново розірвати договір із забудовником та звільнити огороджену територію. Депутати ж пояснюють, таких повноважень не мають. Ми повинні по обміну видати участки в другому місці, де буде закон. Це ж теж якось буде неправильно. Зараз ми маємо, як мінімум, звернутися до суду Верховного про перегляд цього рішення. Така можливість. Але ви просите у комісії рекомендували розірвати договір. На якій підставі, якщо судом зараз він визнаний подовженим? Ми не маємо права. Тобто ми зайдемо на такі самі суди, і ми будемо судитися далі. Тут єдиний шлях – шукати все ж таки можливість надання іншої земельної ділянки. Ніякого результату на комісії мешканці прилеглих будинків не отримали. Наталія Дехтієвська, Леонід Придаченко, телеканал СК1.